зараз вже на порозі такого цунамі. Жорсткої цінової кризи, яка ударить по всіх. І це не тільки про громадян України, по всіх у світі, по середньому класу і по найбідніших. Десятки країн на всіх континентах світу. З радіо були, прилітали, торчали труби такі, що їх тоді витягували тракторами, ракети були витягували і ці. Ну це, слава Богу, що нас на полях не було. Це, ну, в основному ночі обстріли, все йде таке, що. І тоді їздять, перевіряють поля, визивають піротехніків. Так, так і воюємо ми.